Знайомтесь, цього жвавого хлопця звуть Майлз. Він приїхав в Україну зі штату Мічиган. Останні півроку він працює в благодійній організації «Карітас Дніпро», проте спочатку 2 роки жив у селі Носачів Черкаської області. Це було фантастично, каже волонтер, наче в серіалі «Вікінги», бо доводилося рубати дрова сокирою. Після цього Майлз очікував, що вона знадобиться і в Дніпрі. Я взяв мою сокиру і я був готовий, але немає дрова, я не знаю чому. І коли мої колеги... Вони бачили, як у мене є сокира, вони сказали, запитали, Майлз, чому у тебе є сокира? І я сказав, дрова, звичайно. Вони сказали, тут немає дрова, Майлз, ти божевільний. Я сказав, ну, можливо, трохи. Окрім цього, Майлзу припали до душі 2 страви, які давно мріяв скуштувати. Це сало і холодець. А ще його вразила сміливість українців. Каже, щодня спостерігав за подіями Майдану в новинах і хотів хоч якось допомогти. Україна хоче бути частина Європи. І я вірю, Україна – це частина Європи. І якщо вони хочуть буде частина Європи, вони треба зрозуміти інші культури, як Сполучені Штати. Я можу співпрацювати з дітьми, і ми можемо давати багато інші діяльності, і я можу пояснити про мою культуру, і вони можуть поділитися українською культурою. Ханна теж хотіла допомагати людям. Це робить її щасливою, каже волонтерка. Вона – соціальна працівниця. Для неї ця зустріч була дуже символічною, адже співпала з 4-ю річницею її волонтерства в Україні. До переїзду зі штату Меріленд дівчина майже нічого не знала про Україну і була приємно здивована. Я народилась в Ефіопії. Я жила в Ефіопії до 17 років. Я знала, що у нас багато таке саме традиція. І люди... таке саме. Ну, ми різні, але вони є, ну, мені було дуже легко, тому що у нас багато різні такі самі традиції і менталітет теж. Коли волонтер живе в самій громаді, це ще більше сприяє міжкультурному обміну, каже директорка молодіжного центру в Слобожанському. Саме тому вони вже відправили заявку на участь у цій програмі. Адже місія Корпусу миру – якраз розвивати маленькі містечка та села. Ми можемо вивчати англійську мову, живучи із носіями цієї мови. Це дуже важливо, тому що те, що дає шкільна програма, ну, не дуже актуально є в сьогоденні. Проте для цього треба відповідати певним умовам. Без участі мешканців територіальної громади прийняти волонтера зі штатів буде складно, каже модератор зустрічі. Власне, це і стало основною метою проведення заходу. Нам потрібно знайти в Слобожанській громаді 2 сім'ї, приймаючі, які зможуть прийняти волонтера з жовтня по грудень в себе в сім'ю, для того, щоб він пройшов цей адаптаційний культурний шок, як його називають, період. Після цього волонтеру ми будемо шукати інше житло. Станіслав Пивонос, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.